Але, на жаль, є підстави говорити і про менш приємні речі. Так, наприклад, Росія наростила темпи та обсяги виробництва ракет та безпілотників. Такого висновку дійшли аналітики міжнародної робочої групи Єрмака Макфола та аналітичного центру Київської школи економіки. Якщо у 2022-му Україна-агресорка виготовляла до 50 ракет на місяць, то у 2023-му ці показники досягли 115 ракет. Зробити це змогли, зокрема, і завдяки тому, що навчилися обходити санкції щодо технологій. Це мікрочіпи, датчики, навігаційні системи для виробництва зброї. І здебільшого отримують це все вони від Китаю. Але за перші 10 місяців минулого року західні компанії поставили 48% таких компонентів. Українська розвідка знає про постачання північнокорейської зброї до Росії. Інформація про передачу балістичних ракет уточнюється, повідомили в Головному управлінні розвідки. Наразі відомо, що Північна Корея передала Росії артилерійські снаряди, боєкомплекти, снарядів для реактивних систем залпового вогню та міни. Я ж нагадаю, 4 січня координатор Ради національної безпеки Білого Дому Джон Кірби заявив, що Росія придбала у Північної Кореї балістичні ракети. Їх уже використали для ударів по Україні щонайменше тричі. Згодом в українській прокуратурі цей факт підтвердили, принаймні щодо ударів по Харкову. З нами на зв'язку Іван Кричевський, військовий оглядач порталу Defense Express, і з ним поговоримо на ці теми. Іване, вітаємо вас. Вітаємо, доброго ранку. Щодо мікрочіпів, які необхідні Росії для того, аби робити свої ракети та інше озброєння, насправді світовий ринок мікрочіпів достатньо специфічний. Можна сказати, що дві компанії всього лише володіють ледь не половинами цього ринку. Це тайванська TSMC і нідерландська ASML, яка робить верстати, на яких ці чіпи і друкуються. Яким чином, от враховуючи, що це достатньо закритий ринок, який, здавалося б, не так важко контролювати, Росії все ж таки вдалося переконфігурувати свої торгівельні шляхи для того, аби отримувати ці ресурси, і чому західним країнам не вдається встановити за ними строгий контроль? По-перше, чому ви вирішили, що росіяни беруть саме ці чіпи? І, по-друге, чому ви вирішили, що цей ринок такий малооб'ємний, його легко контролювати? Тому що з тих офіційних даних, які відомо, росіяни за квартал можуть імпортувати кілька мільйонів одиниць різних чіпів. Причому це чіпи не нового виробництва. Тут, знову ж таки, мабуть, тому якраз і полягає перша методологічна проблема, що намагаються стежити за чіпами нового виробництва, а росіяни добувають чіпи, які буквально десь, можливо, на смітниках валяються. Тому що наступна проблема, яка далі виникає, яка пояснює, чому вони так легко це обходять. А тому, що у них ракети не настільки високотехнологічні, як, наприклад, умовний американський Томагавк. Американський Томагавк, там якби і темп виробництва всього 50 на рік за поточними контрактами. А от на російських ракетах стоїть комп'ютер радянської розробки початку 1990-х років, ну, тобто 90-91 роки. Ну, не складно догадатися, що там настільки нехитрі ізділі, що там будь-який чіп китайський чи американський зразка 1980-х років, він підійде. А далі ми ще впираємося ще одну важливу політичну проблему, яку, можливо, з нашої сторони ніхто на офіційному рівні так і не наважиться поставити. Що якби країни Європи виконували просто свої там директиви Європейського Союзу по контролю за обігом технологій військового та подвійного призначення, то ці всі проблематики, в принципі, б не було. Тому що регламентні регламенти передбачають, що перш ніж отримати дозвіл на продаж будь-чого, в тому числі тих самих чіпів, треба показати історію роботи за 5 років. Росіяни використовують, ну, скільки відомо з публічних даних, скажімо так, в публічному обороті, використовують для обходу санкцій компанії однодневки. Це заодно впирається в питання, наскільки де корупції нема на відміну від нас. Пане Іване, стосовно тих балістичних ракет, які Росія купує у Північної Кореї, скільки загалом Північна Корея може виробляти, які саме ракети і скільки може продати? Тому що ж зрозуміло, що продасть не все, залишить, має собі залишити стратегічні запаси. Знаєте, це таке дуже незручне питання, чисто тому, що цифр у відкритому доступі немає ні в кого. І, по-друге, навряд чи Північна Корея стане лишати щось у стратегічному запасі. Це, в принципі, дуже хибна концепція, вважати, що противник не буде, там, має щось наскерувати собі в стратегічний запас і не буде це використовувати. Є, в принципі, така специфічна історія, що єдине, що ми тут можемо встановити в даному випадку, що північні корейці роблять російські іскандери краще з росіян, і, відповідно, навіть копію Атакамса роблять краще, ніж
відповідно американці. Тому що от ця ракета КН-23, про яку говорить Білий Дім, із нашої, але з нашої сторони не було офіційного там підтвердження. Ну це, вважайте, покращена копія Іскандера російського. Менше електроніки складної, але зато більша дальність польоту – 690 кілометрів. Ну, тобто, вже проблема. КН-24, там, да, ракета буквально зовні схожа на Такамс, і там дальність стрільби 400 кілометрів, при боєголовці 500 кілограмів. Ну, на жаль, це потужніша ракета, чим канонічна Такамс. Тут просто єдине, буквально, що можна зауважити, що от є факт, що Північна Корея робить російські ракети краще, ніж Росія. І тут може бути історія про те, що ну, не варто виключати той момент, що от росіяни вирішили просто частину необхідного виробництва для них балістичних ракет передати на аутсорс своїм північно-корейським товаришам. Відповідно, в даному випадку питання щодо там, їхнього там, власних можливостей виготовляти ракети, чи будуть вони щось лишати в стратегічному запасі, чи тому подібне, не стоїть. Ну, тому що вони, ну, в сенсі Північна Корея, можуть виконувати замовлення на аутсорс. Іване, хочу повернутися до теми напівпровідників, оскільки мікрочіпи використовуються у будь-якому хоч скількість сучасному озброєнні. Ви сказали про те, що використовує Росія компанії одноденки для того, аби шукати шляхи, яким чином ці чіпи отримувати. І покритикували наших партнерів за те, що вони не встановлюють за цими шляхами достатнього контролю. Але як його можна встановити, враховуючи, що, наприклад, санкційна політика по відношенню таких компаній, ну, має... Очевидно, відверто небагато сенсу, тому що якщо одна компанія одноденка потрапить під санкції, на наступний день з'явиться наступна компанія одноденка, яка знову буде займатися тим самим. Чи взагалі реально в сучасному світі контролювати поширення таких дрібних і, скажімо так, достатньо поширених елементів, як мікрочіпи? Їх просто дуже багато за роки технічного прогресу вже зроблено. От ви дуже слушно ставити питання якраз про те, що це проконтролювати неможливо. Навіть якби, грубо кажучи, не було б цього, скажімо так, регуляторного фактору, там, де не дотримуються наші європейські партнери, називаємо так, і було б, знаєте, от буквально починали б стежити за всім, що там на кожну транзакцію вимагати буквально п'ятирічний, ну, знаєте, перед історією роботи за всі 5 років це буквально мало б виглядати. Ну, очевидно, тоді б замість 60% Китай зміг би на себе перезамкнути всі 100%. Тим більше, що є ще один специфічний нюанс. Очевидно, в тому досвіді, перепрошую, ті доповіді, на яку ви посилались, там були вказівки на фірми чіпів, які виготовляли, але ж походження, звідки вони фізично надійшли, нема. І не можна виключати варіант, що, не дай Боже, всі ці 100% чіпів західного виробництва знаходять з території Китаю, ну тому що колись на території Китаю вони були куплені. Ще один, до речі, специфічний нюанс, який в нас чомусь зазвичай у публічному дискурсі не прийнято враховувати. У Китаї є копія ракети «Калібр», куплена в Росії в 2000-х роках. Є копія ракети Х-55. Відповідно, знаєте, навіть не можна виключати, що може бути консультативна допомога з різних сторін росіянам, які старі чіпи західного виробництва можна використовувати на крилатих ракетах. Тим більше, що є ще один нюанс, який ми теж не враховуємо. При Міноборони РФ є ціле офіційне підприємство, науково-дослідне. Знаєте, там є окремий штат конструкторських бюро, окремий штат виробничих цехів, там, де вони можуть навіть на практиці відпрацьовувати якісь от технологічні рішення, що їм треба для того, щоб ці всі ракети клепати. Ми просто не уявляємо, наскільки великою є індустрія, яку відбудували росіяни або їхні сателіти, щодо того, щоб електроніка притікала. Тим більше, що повторю ще раз, це дуже насправді дієвний ринок, тому що якщо росіяни купують різної електроніки подвійного призначення кілька мільйонів чіпів на квартал, це якраз буквально те, за чим не услідкуєш, як там, знаєте, скільки регуляторів не став. Пане Іване, а чому, на вашу думку, Російська Федерація так і не спромоглася налагодити виробництво тих деталей, які потребує у себе, зокрема чіпів? А це просто процес не швидкий, але вона це намагається робити. Тому давайте, знаєте, краще давайте схрестимо пальці і побажаємо їм невдачі в даному випадку, тому що вони якраз почали робити власні, так мовити, зусилля в даному напрямку. Іване, дякуємо вам за вашу аналітику, за інформацію, яку ви нам надали. Іван Кричевський, військовий глядач порталу Defense Express, був з нами на прямому відеозв'язку, і на його переконання, Росія адаптується до тих умов, в яких вона нині вимушена виробляти своє озброєння, і робить це успішно, що підвищує загрози для нашої держави.